Другобичина має дуже багато забрудненого навколишнього середовища. Тож, Другобицька районна організація Української Галицької партії вирішили, що потрібно формувати екологічну культуру в населення, а саме починати з дітей та молоді, надавати їм практичні та теоретичні знання, щоб вони не зашкодили навколишньому середовищу. До проєкту під назвою «Бережіть природу, вчимося з малку» залучено понад 100 дітей, шкіл та гуртків Другобича та Другобицького району. Минулого разу ми їздили висаджувати дерева з дітьми, ми висадили понад 300 дерев. Тепер ми їздимо з паном Мироном, експертом по екології, який розказує дітям про сталий розвиток екології, як поводити себе в навколишньому середовищі. Ми зараз знаходимося у процесі реформування української школи під егідою нової української школи. І концепція нової української школи визначає однією з ключових компетенцій – це екологічна грамотність і сталий розвиток. Це означає, що впродовж всього навчального процесу школярів оця тема повинна бути інтегрована у навчальний процес. Ну і це не лише для дітей актуально, це для кожного з нас актуально, оскільки попри те, що сталий розвиток має такі загальні речі, він має і конкретний вимір. Конкретний вимір – це сортування сміття, це раціональне поводження з ресурсами, це енергозбереження, ресурсозбереження. Тобто це отакі малесенькі практики, які допомагають нам краще взаємодіяти з довкіллям. Ми сьогодні слухали про екологію, що треба берегти нашу природу, що це та як наша природа, це та як наш дім. Позбирати все сміття і здати на переробку. І ці гроші би пішли на розвиток. Не викидувати, села. Не спалювати це сміття, а здавати на переробку собі, складати його, а потім вести на переробку, щоб не засмічувати навколишнє середовище.